всі ми різні. Стать. Вік. Життєвий досвід. Але є те, що цінуємо однаково. Свобода. Залишатися самим собою. Свобода. Аната Лінде Лахардетникова. Свобода. Ніколи не втрачати гідність. Свобода. Продовжувати боротись навіть у полоні. Свобода – це не те, що вам можуть дати. Це те, що ніхто ніколи не може забрати. Вільні творити майбутнє. Всі ми. І ти теж. Вільні творити майбутнє.